Усім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми пограємо в модифікацію, яка називається Primo Victoria. На дворі 1936 рік від Різдва Христового, і люди в 36-му році, так як і ми до 24 лютого, практично і не знали, що нас чекає попереду. 12 травня 1940 року Третій Рейх вже фактично розділив із Радянським Союзом Східну Польщу, а також розпочав Другу світову війну з 39-го року проти Польщі. Так, друзі, ми стаємо учасниками найвеликої такої масштабної Другої світової війни, де вже в 41-му році напередодні плану Барбароса або ж вторгненню Третього Рейха в Радянський Союз ми будемо грати за Францію режима Віші. Як я вже і сказав, а може і не сказав, не пам'ятаю точно, у нас не дуже добрий російський локалізатор, так як модифікація відносно новенька, як я не старався знайти, але ніяк, реально ніяк. Якщо є у вас якісь там можливості знайти русифікатор, то обов'язково, будь ласка, скиньте мені під цим відеороликом. І так, друзі, Франція режима Віші, 1941 рік. Напередодні, як я вже і говорив, коли Третій Рейх своїми військами оголосили війну Радянському Союзові, ми із своєю Францією режима Віші, по проханню мого підписника, який дуже просив мене пограти, тож для тебе, друже, як ти й просив, сподіваюся, що даний відеоролик тобі сподобається, а особисто мені було цікаво пограти в дану модифікацію, і в кінці нас чекало дуже добрий сюрприз, отак скажу, тому що я мав на меті зовсім інакший відеоролик створювати, інакшу альтернативну історію, але тим не менше після оголошення війни Третьому Рейхові, який не очікував того, що ми нападемо, ми нашкрябали от величезну армію, хоча це не професійна армія, це рекрути, які на роту мають і не завжди мають піхотну стрілкову зброю. Тож, розпочинається велика війна, відкриття другого фронту, друзі. Ми в ньому активно приймаємо участь, і наша ціль – це взяття Парижа і розгром німецької армії, яка була розташована на території Франції. І так, друзі, після падіння нашої отакої другої половини Франції, яку ми дуже хочемо заставити капітулювати, чим ми будемо займатися наступними своїми діями? В Primo Victoria Третій Рейх дуже сильний. От розробники максимально зробили таку карту, зробили її масштаб карти менший, наскільки я вже потім зрозумів, і навмисно скоротили країни, за які можна грати. За рахунок цього вони в першу чергу намагалися добитися того, що на полі бою можна виставити шалені дивізії. Реально шалені, друзі, дивізії. Тому що в Третього Рейха, в Primo Victoria, дивізії приблизно до 500 дивізій. Це лише в Третього Рейха. Радянський Союз має спочатку також десь в районі 300-500 дивізій, а в кінці, коли ми грали, я дивився в огляді мода, до речі, він на каналі в нас є, то там шагало за 700 дивізій. За рахунок цього збільшується призводітельність мода, у нас більші і масштабні батли, більше провінцій, і тепер реально ріка, вона стає величезною преградою на шляху нашого втілення амбіцій. І так, друзі, поступово, поки Третій Рейх не перемістив свою армію на Західну Францію, відкриття Другого фронту, хоча даний такий блицкринг з нашої сторони сильно підірвав в 41-му році плани Адольфа Гітлера, який вимушений перекинути там більше 100 дивізій, хоча він сконцентрував 300 дивізій в районі з Радянським Союзом, а тепер йому доведеться переміщати їх навпаки взад на територію Франції. Звісно ж, для Адольфа Гітлера такі ініціативи, які повинні ним предприниматися, вони коштують йому перемоги як мінімум проти Радянського Союзу, тому що за той час, коли ми боремося з Третім Рейхом у Франції, Радянський Союз, який мав би капітулювати до 1941 року, кінця, як собі планував Адольф Гітлер, переозброїться,
збудує лінії фронту, оборону, забезпечить свою логістику, укріпить всі великі міста, побачить, як потрібно воювати, десь, можливо, буде робити невеличкі контрнаступальні операції і буде радіти з того, що наша Франція режима Віші, яка по націоналізації, по ідеології, вона є націоналісти. І саме цей режим був збережений за допомогою того, що в Комп'єні там французьке правительство з генералом Петеном підписало мирну угоду 1940 року із Адольфом Гітлером. Хоча в подальшому з Гітлером, як і з любим диктатором, угоди вони не довгострокові, і багато факторів, я думаю, ви знаєте про них, вчили з історії. Це і пакт Молотова-Ріббентропа, це і Комп'єнська мирна угода. Я вивчаюся, може, не добре вимовляю, давненько вже читав історію. Тим не менше, ми наближаємо свої війська до Парижа. Ефективна кампанія, яку ми проводимо, хоча на шляху нашому Третій Рейх змобілізував величезні сили, знищуємо поступово їхню армію, вибиваємо їх, тому що всі ті дивізії, які йдуть з сходу на захід, вони на полі бою не завжди встигають себе там переозброїти. І не то, щоб переозброїти, а поповнити свої запаси боєприпасів, палива і тому подібне. І за рахунок цього ми робимо шалені такі успіхи, атакуючи ворога, знищуючи їх в котлах, які вони не очікували від нашої Франції режиму Віші. Як ви бачите, дивізій тут справді багатенько, і провінцій також дуже багато. Тому що за кожну провінцію доводиться воювати або ж там за регіон, ну навіть за місто, за Париж. Він складається з декількох частин. От такий у нас квадрат, не знаю, чого він там робить. Але так, як я вже сказав, поки що Прима Вікторія, вона в стадії розробки. Є багато над чим працювати і недостатньо фокусів, і немає російської локалізації. Мод дуже чудовий. От реально він мені подобається тим, що масштаб і акцент розробників на Європу, він принесе свої плоди. Тому що ми, як гравці, як підписники, які частенько граємо в Hearts of Iron IV, хочемо щось більшого і щось незвичного. Якраз проводити великі масштабні битви, де з невеличкими дивізіями, там у вас 20, а в Третього Рейха 100 проти вас, і ви розгромляєте його за допомогою котлів, або ж не даєте йому атакувати ваші території, вашу провінцію, захопити столицю, тому що йому мішає річка. І ви тримаєте оборону з 41 до 45 року, потім союзники відкривають другий фронт, ви перемагаєте. Це реально круто, я вважаю, тому що такі нюанси для справжніх гравців, які полюбляють грати і бачать, от як я, Hearts of Iron IV, свою гру, от дану гру, як посібник із історії, або ж, ну, можна сказати, такий симулятор політика, військового і тому подібне. І так, друзі, от цей квадрат, плюсик і іксик, він, ну, дивовижний, чесно скажу вам. Продовжимо ми наступати, захопили ми Париж, хоча там наші дивізії, які вторгнулися в Париж, вони не утримаються, на превеликий жаль. Я вже бачу, що ми не можемо прорватися до них, Третій Рейх зміг накопити свої резерви, тепер буде поступово нас відтісняти, і хоча в нас із однієї сторони йдуть успішні військові дії, там де в нас більша є перевага по техніці, по силі, але в інших направленнях у нас ситуація не дуже добра. От як я вже й сказав, Третій Рейх накопичив ресурси, резерви і відтісняє нас поступово від Парижу, що не дуже добре відбувається в нашій військовій кампанії. Тим не менше, падати духом не потрібно, тому що попереду нас чекають ще багато днів військових дій, в яких ми або попереможемо, або, ну, ще раз переможемо. Інакшого виходу в нас немає. Хоча в реальності, якщо б це була реальна така політична ситуація 40-го, 41-го року, 42-го, то, напевно, Франція режима Віші, вона була б знищена, так як Гітлер попіклувався про те, щоб Франція режима Віші була демілітаризована. Але в нашій альтернативній реальності Франція режиму Віші не тільки не демілітаризована, але й мілітаризована настільки, що Італія, от якщо ви помітили, а за весь час війни, хоча я оголосив війну Рейхові та Франції,
окупованій Франції, Орденштангу, там Бургундія чи ще щось, рейхкомісаріат у Франції. І поки що ні Італія, ні інші союзники не оголошують нам війну, хоча в Італії був шанс відкрити точно наш другий фронт. Ну, але вони цього не зробили. Всі інші союзники Третього Рейха, Адольфа Гітлера, оголосили нам війну. Боремося, поборемо, нам Бог допомагає. Як то кажуть друзі, як казав Тарас Григорович Шевченко, хоча війна непроста. Задача дуже ясна – захопити якомога важливіші стратегічні об'єкти, змусити рейхкомісаріат французів капітулювати, можливо, це якось змінить хід історії. Ми прориваємося досить успішно до Нормандії, це реально хороший такий показник. Ну і тримаємо оборону від Бретеня, Бретенського регіону, там у нас допомагає річка. В моді ріки відіграють важливу роль, друзі, тож якщо от ви станете за річку і ворог буде намагатися там за вами воювати, а без спеціальних військ, понтонних переправ, інженерних дивізій, ну, практично форсувати напрямик річку нереально, як це прийнято в оригіналі чи інших модах. А в кінечному ітозі нам вдалося, друзі, змусити капітулювати рейхкомісаріат французів. Це була, як я вже сказав, дивовижна битва. Ворога ще поки що на території Франції є дуже багато. Їх є тут реально, ну, щонайменше 20-30 дивізій, які частково лишилися логістики, надходження боєприпасів, але будуть продовжувати нам робити величезні проблеми, ну і заставляти відірваючи наш акцент на укріплення нового кордону із Третім Рейхом, вони будуть якраз то такі тилові нерозроблені армії відволікати нас від основної задачі, а це змушення капітулювати Третій Рейх. Задача нереальна, відразу скажу. Тому що, якщо ви будете грати за Францію у режимі V6, доробленим модом і без фокусів, то ну, заставити Третій Рейх, якого 500 дивізій, це нереально. От, я гадаю, що це нереально, друзі. Якщо буде якась можливість зробити, ну не знаю, там можливо якийсь гайд чи ще щось, якщо я буду частенько грати за режим віші, то я покажу вам це на нашому каналі. І так, друзі, ми вступили в історичну епоху, стали учасниками Альянсу Союзників, після того, як ми звільнили практично Францію, хоча режим віші, який домовився з Вінстоном Черчиллем, що після перемоги над Третім Рейхом ми будемо ну, якось вирішувати французьке питання і проводити вибори, чи там буде Шарль де Голль, чи наш маршал Петен, а наступним президентом Французької Республіки. Перемагаємо, беремо в оточення велике угрупування Третього Рейха, 10 дивізій, які поповнилися нам за рахунок нових військ, і от самий прикрий такий, друзі, випадок, це те, що нам Сполучені Штати Америки оголосили війну. Міняється наша країна, ви бачите, що ми при Петені ще керуємо Францією, але автоматично нас перекидають в альянс осі. От такий бах незвичний, друзі, але, ну не знаю, каточка, якщо брати так по п'ятибальній системі, для мене особисто десь на 3. Напишіть, будь ласка, свою оцінку по п'ятибальній системі, як ви оцінюєте нашу кампанію сьогодні, що таку невеличку для підписника. Я буду дуже радий відповісти і побачити вашу оцінку. Тим не менше, Франція Петена була збережена. Ми змогли, як не так, добитися політичної незалежності, тому що Адольф Гітлер планував Францію знищити. Тепер у нас є своя армія. Ми хоч і воюємо проти Британії союзників, але війну цю я не буду робити. Сподіваюся, що те, що ми знищили десь більше 100 дивізій Третього Рейха, допоможе Радянському Союзові вистояти проти машини Третього Рейха, ну і французам з американцями та британцями вдасться висадитися не на Франції, а в центрі Третього Рейха. Там, ну, дивишся,
можемо і домовлятися про якісь там договори, проводити вибори. Дякую, друзі, за увагу. Дякую за те, що залишаєтеся вірними нашому каналу. Я дуже ціню вашу підтримку. Мені приємно створювати для вас нові відеоролики. Не забувайте підписуватися на канал, якщо ви тільки що побачили цей відеоролик. І буду дуже радий відповісти на всі ваші коментарі, якщо у вас, можливо, виникнуть питання або пропозиції. Дякую за увагу, бережіть себе і хай вам, друзі, щастить!